Мої вітання. Час новин на Центральному. В студії працює я, Ірина Вчоренко. І на початку коротко про головні події четверга. Постачання газу на Полтавщині після зміни газопостачальника. У Полтавській області вводять часові обмеження в користуванні громадським транспортом. Із 15 квітня почалася навігація для маломірних суден на водоймах. З 1 березня ТОВ «Полтавагазбуд» через порушення вимог Кодексу газотранспортної системи припинило постачати газ 349 тисячам жителів області. Всіх абонентів на 60 днів перевели на блакитне паливо «Нафтогазу». За цей час люди мали би обрати, на якого постачальника газу вони переходять. Більше про це дивіться далі. Майже 350 тисяч мешканців Полтавської області з 1 березня мають обрати для себе нового постачальника газу. А все через те, що компанія «Полтавагазбуд» припинила постачання блакитного палива у домівки через порушення вимог Кодексу газотранспортної системи. Так, жителі області автоматично перейшли на постачальника останньої надії «Нафтогаз України». Починаючи з 1 березня, споживачі Полтави та області потрапили до постачальника останньої надії. Це є тимчасова страховка від держави. Важно розуміти, що на період, коли клієнт обслуговується у постачальника останньої надії, він не втрачає газ. Тобто газопостачання продовжується для нього. Та на сайті «Полтавагазбуд» від 15 березня було опубліковано. Шановні споживачі, з 1 квітня 2021 року товариство з обмеженою відповідальністю «Полтавагазбуд» відновлює постачання природного газу своїм споживачам на взаємовигідних умовах. Вам лише необхідно підписати заяву приєднання до договору на постачання природного газу побутовим споживачам, яка направлена вам від ТОВ «Полтавагазбуд». У самому підприємстві «Полтавагазбуд» повідомили, що до них повернули понад 40% споживачів. Контакт-центри в компанії завантажені й отримують по 3 тисячі дзвінків на день. Уже більше 40% вже наші споживачі, які отримують ресурс. Я думаю, до кінця місяця десь це буде більше половини побутових споживачів. Це в основному ті, хто добросовісні платники, ті, що знають, що тепло в домівках важливе так само, як і все остальне. Зараз у споживачів залишився місяць, щоб визначити постачальника газу. Але якщо людина не визначиться із постачальником, оператор ГРМ зобов'язаний припинити постачання газу. Однак на час карантину заборонено відрізати людей від газу. Більше 20% ресурс пішов їм з 1 квітня. І ця планова робота проводиться щодня. Всі, хто написав заяви приєднання, врегулювали боргові відносини з нами, всі однозначно отримують ресурс уже зараз від ТОВ «Полтавагазбуд». За транспортування газу жителі області й надалі сплачують АТ «Полтавагаз». Ціна за транспортування газу для населення становить 2 гривні 13 копійок. Євгенія Манич, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Від сьогодні громадський транспорт курсує у режимі спецперевезень. Оскільки Полтавщина з 15 квітня у червоній зоні, до маршруток впускають за перепустками чи службовими посвідченнями. Як полтавці зранку діставались на роботу, знає Аліна Боровик. 8:30 на зупинці нелюдно. Дехто з присутніх скептично ставиться до режиму спецперевезень. Насчет перепуску вона не потрібна. Люди повинні свободно двигатися. Є масочний режим. Будь ласка, якщо хтось думає, що маска когось спасе, вона не спасе. Поток людей, люди живуть, за щось їм треба жити. Хтось торгує, хтось реалізатор. Де брати кошти? Пенсіонерка Людмила спецперепустки не має, проте планує поїхати до лікаря. За її словами, у небезпеку коронавірусу вірить, карантинні обмеження схвалює. Треба берегтися себе, берегти своїх близьких і родичів. Ну, всіх треба, і людей, і все треба якось. Трошки можна потерпіти, це ж не так смертельно. Лучше ж потерпіти, чим умереть. Я от просто вийшла, просто посмотрити, чи з перепуска, якщо не піду пішком. Урешті до тролейбуса пані Людмилу не пускають. Ми з оператором вирішуємо перевірити, як діють спецперепустки. Заходимо до маршрутки. Добрий день, вам потрібно показувати спецперепустку? Ні. А, щоб за проїзд, звісно.
Ми займаємо місце у салоні. На наступній зупинці водій уже запитує у пасажирів дозвіл на проїзд. Далі ми рушаємо до тролейбуса. Кондукторка представлятись відмовляється. Розповідає, кого впускає у салон. Поліція, судді, вони мають право їхати по своїх посвідченнях. А пенсіонерів не пускають? Ні, навіть ж повинні бути довідки, що вони працюють. Деякі водії не зупинялись поблизу нашої зупинки навіть з напівпорожнім салоном, коли бачили відеокамеру. Проте нам вдалося проїхатися в одній маршрутці та у тролейбусі. В одному випадку спецперепустку ми показували, і в іншому її не запитували. Нагадаємо, що від сьогодні у Полтаві за службовим посвідченням здійснювати проїзд у громадському транспорті мають змогу працівники підприємств, установ, організацій, які віднесені до об'єктів критичної інфраструктури. Працівники інших галузей мають показувати перепустку разом з документом, що посвідчує особу. Аліна Боровик, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». З 19 квітня у Полтавській області вводять часові обмеження в користуванні громадським транспортом. Це рішення було прийнято на засіданні регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Полтавської області. Відтепер скористатися громадським транспортом можна буде лише за наявності перепустки службового посвідчення і в окремий час – зранку та ввечері. Приїзд буде здійснюватися лише з 6 до 10 години та з 16 до 19 години. В інший час громадський транспорт не працюватиме. У селі Вили Лубенського району із початку квітня уже сталося близько 10 дорожньо-транспортних пригод. Одна із них навіть із смертельним наслідком. Через ремонтні роботи на цій ділянці дороги перекрита одна смуга руху, яка веде у київському напряму. Водії часто поспішають, і їх неуважність стає фатальною. У цій ситуації розбиралася наша знімальна група із Лубен. У рамках реконструкції міжнародної траси М03 Київ-Харків-Довжанський на відрізку, що проходить у селі Вили Лубенського району, перекрита одна смуга руху, яка веде у київському напрямку. Це стало однією з причин серії дорожньо-транспортних пригод, що останнім часом трапляються на одному й тому ж місці, зазначають водії. Побачив автомобіль, який стояв на розвороті, і вроді спокійно собі їхав, а він почав рухатись. Я почав сміщатися вліво. Він, видно, було в нього мертва точка, може. Коли він стояв, мене не замітив, тільки туди подивився, сюди подивився. Начав сідатися вліво, але все одно мене зацепив, взад стукнув. То поганий розворот дуже. Тут вчора була аварія, кажучи, коли позавчора. І це ж не діло, це треба щось робити. 1 квітня на цьому місці в ДТП загинув 30-річний водій, а вже 9-го постраждав водій «Сітроена» з пасажиром, яких довелося вирізати із салону за допомогою гідравлічного інструменту рятувальників. 13 квітня на тому місці знову дорожньо-транспортна пригода. У чому причина, крім неуважності водіїв, ми намагалися з'ясувати у службі автомобільних доріг у Полтавській області. Оцей знак, який двосторонній рух, оце при виїзді, ну він навіть не передбачений, він не так повинен ставитися і так далі. Тобто це коли в прямому напрямку цей знак треба ставити. А виїзда на дорогу з двостороннім рухом знака взагалі немає в природі. То ми вже декілька років так виходимо із ситуації, що дати дорогу і таки дорога з двостороннім рухом перед тобою. Хоч якимись буквами своїми дорожніми хочемо їм це пояснити. Ну не доходить. На жаль, на тій ситуації дороги ситуація продовжується залишатися складною. Дорожники просять водіїв бути особливо уважними на ділянках дороги, де нині тривають роботи. Анатолій Васевич, Олександр Назарець, телеканал «Центральний». На Полтавщині поліцейські затримали чоловіка, який наніс тілесні ушкодження водію та незаконно заволодів його автомобілем. Правопорушник намагався втекти на викраденому транспортному засобі, але був затриманий поліцейськими на виїзді з міста Полтави. Виявилось, що він також причетний до пограбування магазину. Слідчий відкрив кримінальні впровадження. Триває досудове розслідування. Інформація до поліції надійшла 13 квітня близько 19 години, що невідома особа в селі Горбанівка нанесла тілесні ушкодження 43-річному місцевому мешканцю та заволоділа його автомобілем Audi A6. За фактами кримінальних правопорушень слідчими поліції відкриті кримінальні провадження за двома статтями. У разі доведення вини у суді чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Пам'ятаю тільки, що коли я прийшов в себе, машини вже не було, приїхала поліція, я дав координати і вони швидко зреагували, що не успів він нікуди далеко від'їхати. Поліцейські швидко знайшли цю машину, мою машину.
визвали скоро. Фігуранта, який причетний до незаконного заволодіння та нанесення тілесних ушкоджень водієві, затримано. Ним виявився місцевий 37-річний чоловік, який раніше мав проблеми із законом. Крім того, нами встановлено, що цей же фігурант перед заволодінням транспортом пограбував один із продуктових магазинів. Указом президента України у Миргороді призначено нового голову райдержадміністрації. Ним став Віктор Іваненко. Керівника району активу представив голова Полтавської ОДА Олег Синігубов. Під час відвідин Миргорода він також оглянув низку об'єктів соціальної сфери, котрі нині реконструюють. Серед них головний спортивний об'єкт міста – стадіон «Старт», ДНЗ номер 10 «Веселка», ЗОШ номер 9 та Миргородська лікарня. Маємо робити дуже оперативні такі втручання щодо збільшення ліжкомість, підведення кисню тощо. Тобто на це кошти є і спрямовувалася в тому числі і державна субвенція. Тобто це не лягає все на місцеві бюджети, але ми маємо контролювати, як це все виконується і в якому темпі. І коли ми подивимося на це нове приймальне відділення, так має виглядати вся абсолютно лікарня. Сьогодні у Кременчуці розпочалась навігація для маломірних малих суден на водоймах. Вона дозволена з 15 квітня до 15 листопада. Правоохоронці провели перший рейд на Дніпрі. Разом із ними була і наша знімальна група. Тож відсьогодні малі судна можуть рухатися водоймами. Рішення про відкриття навігації ухвалене сесією Полтавської обласної ради на підставі закону України про місцеві державні адміністрації, Водного кодексу України та пункту 13 правил користування водними об'єктами для плавання на маломірних малих суднах у Полтавській області. Першого ж дня правоохоронці провели рейд. Його головна мета – профілактика імовірних порушень. Ми знаємо по минулих роках, що неодноразово були випадки на воді, які тягли за собою жертв, в тому числі і керування маломірними суднами в нетверезому стані. В Кременчуці за минулий рік ми маємо багато випадків і фіксувалися саме порушення. Особи понесли адміністративну відповідальність за керування транспортними моторними човнами в стані алкогольного сп'яніння. Під час нинішнього рейду на Дніпрі не тільки порушників не було виявлено, перевіряючи не побачили жодного човна. Кажуть, чи дощова прохолодна погода завадила, чи рибалки стали добросовіснішими, дотримуючись заборон під час нересту. Є заборона в нерестовищах на рух моторних човнів. Дозволено рибачити тільки з берега. Відповідно, і з відповідними нормами вилову є як і добросовісні, які постійно укомплектовують човен, і є люди, які, скажімо так, нехтують цими правилами. Тому для цього і працюють рейдові групи, для того, щоб роз'яснити громадян правила перебування на водоймах. Пресофіцер Кременчуцького районного управління поліції також наголошує, під час виходу на воду слід оснастити човни рятувальними жилетами і пам'ятати про заборону руху вночі. Коли ж нагальна потреба вийти на воду, то мати розпізнавальні світлові знаки. Закликаємо всіх громадян дотримуватись правил перебування на воді, також дотримуватись карантинних обмежень, що діють на сьогодні на Полтавщині, і відпочивати обов'язково на водоймах черговий раз в жилетах, не порушуючи безпеки. Анатолій Васевич, Світлана Павленко, Кирило Воронцов, телеканал «Центральний». Після того, як в Україні було створено територіальні громади, їм надали більшу кількість повноважень. Голови цих громад відчули кадровий голод, оскільки у сільського населення виявився відсутній професіоналізм у деяких вузьких сферах. Саме тому у березні цього року стартував всеукраїнський онлайн-проєкт програми «ЮЛІД» з Європою «Кроки для керівників». Він спеціально розроблений для сільських голів, аби підвищити ефективність управління громадянами. З 60 громад Полтавської області було обрано трьох переможців, які отримали можливість пройти спеціальні курси та тренінги. Деталі у сюжеті. Очільники громад, яких обрали програмою на конкурсних засадах, 7 тижнів будуть вдосконалювати свої знання та навички керування у галузі місцевого самоврядування. Інтенсивна безкоштовна програма складається з 3 основних модулів. Це становлення ефективної та спроможної громади, організація надання високоякісних муніципальних послуг, сприяння сталому місцевому розвитку, в тому числі, і будуть розглядатися питання місцевих фінансів, управління людськими ресурсами, просторове планування, управління природними ресурсами громади, безумовно, сільський розвиток, комунікація та взаємодія, надання освітніх, медичних і соціальних послуг громаді.
Під час вибору переможців програми «Юліт з Європою» розглядали досвід роботи в територіальній громаді, кадрову спроможність, а також як сільський голова комунікує з населенням. Перевагу було віддано мотивованим громадам, які зацікавлені і готові до роботи у підготовці стратегії. Цьогоріч ними стали Мачухівська, Нехворощанська та Сергіївська громада. Нехворощанський сільський голова розповідає, що всю інформацію, яку він отримав з курсів, використовує в своїй подальшій роботі. Ми розпочинали свою роботу із того, що нам було потрібно написати програму соціального розвитку нашої громади. І ми звернулися до Юліт з Європою, які нам охоче погодилися допомогти в цьому. Чим Нехворощанська територіальна громада виділилася серед інших, Віктор Дубович говорить, певно їх планами на майбутнє. З першого дня була підібрана в нашій територіальній громаді практично на 80% нова команда для того, щоб можна було робити реформи, будувати свою територіальну громаду за тими показниками, щоб вони були якісними і приємними для людей. Юліт з Європою – це можливість для працівників органів місцевого самоврядування мати постійну експертну підтримку з регуляторної діяльності, бюджетного та просторового планування і надання соціальних послуг, аби в подальшому розвивати свої громади. Івана Бурлака, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Дякую, що були з нами. Бажаю гарного вечора. Бережіть себе та не перемикайте.